Сьогодні ми раді вас вітати і побажати, перш за все, новоствореному молодому колективу. Це батальйон «Скала». Це батальйон, який безпосередньо є прикладом виконання завдань. І я дуже вдячен вам, ціную вашу кропотливу цілодобову роботу. На жаль, ми втрачаємо, але ми набираємо оберти. Оберти набираємо мужності. Мужності, перш за все, на полі бою за віру, за перемогу, за те, що позаду нас є наші родини і діти. Солдат Должок Сергій Володимирович.